Відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. На порядку денному – головне питання – організація освітнього процесу в громаді за умов погіршення ситуації з захворюванням на коронавірус. Як зазначила заступниця міського голови, статистика із захворюванням школярів невтішна. Лише 17 січня у нас було закрито в громаді 8 класів. Станом на сьогоднішній день у нас закрито вже 165 класів, з них 3 школи закриті повністю, це саме на COVID-19, а також 113 класів, які закриті через гострі респіраторні хвороби. Відтак, з 28 січня всі школи Білоцерківської територіальної громади переходять на так зване віддалене навчання. Обмеження не стосуватиметься вихованців дитячих садочків та учнів перших-четвертих класів. Про конкретні обмеження далі у прямій мові. Закладам загальної середньої освіти Білоцерківської міської територіальної громади всіх типів і форм власності з 00 годин 00 хвилин 28 січня 2022 року та до прийняття окремого рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради забезпечити якісну організацію освітнього процесу за дистанційною формою навчання для здобувачів освіти 5-11 класів. Також організувати проведення індивідуальних занять і консультацій відповідно до індивідуальних програм розвитку для дітей з особливими освітніми потребами та підготовки учнів до всеукраїнських олімпіад. Також заборонити приймання у спортивних залах, басейнах, закладів освіти відвідувачів, крім спортсменів національних збірних команд України, їхніх тренерів та проведення індивідуальних занять із вихованцями закладів позашкільної освіти, шкіл мистецтв тощо. Заборонити проведення всіх масових, розважальних, спортивних, соціальних, рекламних, освітніх та інших заходів, окрім як в онлайн-режимі. Закладам позашкільної освіти, школам мистецтва, дитячо-юнацьким спортивним школам Білоцерківської міської територіальної громади всіх типів і форм власності з 28 січня та до прийняття окремого рішення виконавчого комітету забезпечити якісну організацію групових занять виключно за дистанційною формою навчання. Організувати проведення індивідуальних занять для одного-двох вихованців із дотриманням усіх протиепідемічних заходів, визначених чинним законодавством України. Як тільки ситуація із захворюванням на коронавірус стабілізується, чиновники обіцяють відновити повноцінне навчання в закладах освіти Білоцерківської громади. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини. Телеканал «Крокус».